Услід за Натішиним епідемпоріг переступив і Кам'янець-Подільський. Тут за допомогою до лікарів звернулись майже 9 сотень осіб з ознаками ГРВІ. Більшість із них – діти. Місцеві медики кажуть, грипу не діагностували. Відтак сплеск захворюваності в місті охарактеризували як сезонне. Підйом захворюваності сезонний. Саме так ми розцінюємо ситуацію. На жаль, маємо вже перевищення і від порогу на 46%. Але разом з тим, не дивлячись на це, ще зібрали показники по викликам у структурі, скільки до РВІ, скільки зафіксовано по дільницям сімейних лікарів викликів. І, в принципі, констатуємо, що підйом є. Проте область вже на порозі епідемії, стверджують медики. Поки що її немає, але хворіти на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції подоляни почали частіше. Десь 3% до порогового рівня нам не вистачає. Ми на порозі епідемії. Слава Богу, летальних випадків в цьому сезоні від грипу та ГРВІ на Хмельниччині не зареєстровано. А от у Хмельницькій інфекційній лікарні справжній аншлаг. Заклад нині заповнений вщент, особливо дитяче відділення. У більшості маленьких пацієнтів ускладнення після вірусних інфекцій. Проте вже у 3 дорослих діагностували грип. 14-річний хлопчик був госпіталізований до реанімаційного відділення. Його стан середньої важкості. Тож медики вкотре наголошують – не займатися самолікуванням та вчасно звертатися до лікарів, а ще краще – зробити щеплення. Це єдиний захист. Єдиний, специфічний. Всі інші ці препарати, про які ми роками там говорили і нам говорили, які там стимулюють виробітку інтерферона, все це не захистить від грипу, тільки щеплення. Тетяна Присикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.